Хмельницький голова облдержадміністрації сьогодні знову влаштував палкі дебати. Міхаіл Саакашвілі з'явився на засіданні комісії в Міністерстві інфраструктури, де вирішувалося питання, чи впустять до Одеси інші авіакомпанії, окрім монополіста. І заявив, якщо й далі буде діяти монополія на польоти окремих компаній, то ціни на квитки залишаться такими ж високими, і принцип відкритого неба нічого не змінить. У цей момент голова Державіаслужби Денис Антонюк відповів, що ці реформи в Грузії ні до чого не призвели. Саакашвілі йому заперечив і запитав, як Антонюк живе на зарплату 5,5 тисяч гривень і звинуватив у корупційних зв'язках з олігархом-монополістом авіаринку. Я від чоловіка, який тільки що продав свою госслужбу на олігархічному інтересу. Тільки що. І реально відказав одесситам літати 3 рази дешевле, я не буду приймати обвинення, що я тріпаюсь. Я не тріпаюсь. Так продаються государственные интересы в Украине во всех госучреждениях.